не реалізовують тільки те, що комп'ютерів бракує, або людей не навчили, або програми не працюють. Це саботаж. І третє, щодо економіки, дуже важливе. Це закон на податок на виведений капітал. Простий, як двері. Підприємці зрозуміють, що якщо ти заробляєш і вкладаєш гроші із свого прибутку у робоче місце нове свого підприємства, або в підвищення зарплат, або в власний розвиток, ти не платиш податок. Якщо ти виводиш цей прибуток в дивіденди, в офшори, ти платиш державі податок. Це поцінування українського підприємця, який має природу. Я сьогодні з хлопцями тут говорю, які мають мінімальну освіту коледжну, але вони геніальні підприємці, бо ними народжуються. Це генетична детермінація. Створення рамки податкової, такої простої, не треба матерій великих, дозволяє людям стати сильнішими. Чому це не відбулося сьогодні? Тому що ми з вами маємо ще дотепер постколоніальну владу. 6-7 олігархів, які не хочуть мати сильної людини. Бо бідність і залежність дозволяє їм використовувати це в вульгарний спосіб. Саме від бідності і залежності ви приїхали сюди. За волею, незалежністю і добробутом. Це просто. І останнє. Маю мрію, щоб українська інституційна держава створила такі обставини, щоб люди в Україні, сім'ї, хотіли народжувати дітей. Бо там є умови, є освіта, є довіра і є віра. Віра в себе, в свої сили і віра в Бога. Від Бога, без Бога не до порога. І останнє. Я не знав, я є постколоніальний чоловік. Я народився в колонії, я вчився в колоніальній школі, як багато з вас. Я мав щастя вчитися в Америці, яка трохи почистила мою голову. І я сьогодні зобов'язаний це віддавати. Зовсім недавно, в 40 з чимось років, я зрозумів, стоячи в церкві на Великдень, прості слова Євангелії, які я чув багато років, поки стояв в церкві на Великдень. Знаєте, кажуть, коли не прийду до церкви, завжди Христос воскрес. І перше було слово, і слово було Бог, і слово було про Бога. Це було прекрасне відчуття, розуміння формули життя. Слово – це ідея і її комунікація. І я сьогодні з вами ділюся тим словом. Слово – це Бог, бо це правило і закон. Його треба таким, щоб він дозволяв людині розвиватися. І слово про Бога. Ніхто з нас не народився знаннями Божого Слова. Його треба кожен день вчити, ким би ти не був і в кого чи в що ти не вірив. Бо це слово – інструкція. Життя, яке робить нас кращими. Я дякую вам за цю можливість. Можливість поділитися з вами словом і ідеєю. Я запрошую вас до співпраці. До співпраці там, де ви є. Не думайте, за кого голосувати. Ви придумаєте. А давайте разом подумаємо, як ми можемо використати наші сили, щоб допомогти українській державності сьогодні мати партнера в Америці. Повірте, я сьогодні вже це третій раз вам кажу, це найважливіше сьогодні. Тому що російська пропаганда витрачає тут мільярди. І коли ми приїжджаємо в Вашингтон, урядовці несвідомо говорять російськими стереотипами про Україну. Вони мають говорити нашими стереотипами. Бо якщо Україна залишиться незалежною вільною державною інституцією, світ буде без Третьої світової війни. Це запорука миру,
Росія завжди розпочинала війни після того, як захоплювала плацдарм України. Завжди. Незалежна українська держава є запорукою миру в Європі і світі. І саме Сполучені Штати Америки зацікавлені в цьому миру, бо економіка країни працює в інший спосіб, аніж російська. Це наші природні партнери, яких ми не мали можливість дістатися до їхніх вух через тиранію Москви. Ви можете стати цими партнерами. Тому глибокий вам поклін, глибока вам подяка. Запрошую вас до чудесної дороги побудови нашої з вами української національної управлінської системи, яка називається Українська держава. І жити українцем в Сполучених Штатах Америки чи Франції, українцем державної нації є значно відповідальніше, але значно простіше. Це сила, яка кличе нас до роботи. І хочу закінчити словами Франка, мого улюбленого поета. Я син народа, що вгору йде. Ми сини і доньки народа, що йде вгору і розвивається, і приречений на успіх. Через наші з вами зусилля і нашу з вами віру. Слава Ісусу Христу і слава Україні!